Вечір, присвячений пам'яті видатному майстру світового кіномистецтва Сергію Параджанову, зібрав багато молодих режисерів та кінолюбителів у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Завдяки створеному у бібліотеці мікросвіті Параджаном фоє та відеоінсталяції гості перенеслися у світ майстра. Адже під час мистецької акції учасники переглянули документальний фільм про Параджанова та фрагменти з його стрічки, яка стала справжньою національною пам'яткою українським гуцулам на всі віки і часи – «Тіні забутих предків». Я гадаю, якщо ми, можливо, люди, пересічні громадяни, які ведуть якусь певну просвітницьку, культурну, освітню роботу з людьми, будемо звертатися до таких шедеврів, будемо про це говорити, і особливо і працівники засобів масової інформації, можливо, це допоможе. Хай навіть згадці і доторкання до високоестетичних творів кіномистецтва і, можливо, буде спонукати, це буде зразком для сучасного кінематографу, який, я не хочу сказати, він дуже розвинутий, в ньому сучасні тенденції, дуже технічні, важливі, можливі моменти. Але отого такого геніального, живописного вміння володіти камерою, тієї психологічності, такої насиченості, яка притаманна акторському, режисерському складу шедеврів кіномистецтва, його, на жаль, не так відчувається в кінематографі, а в українському, зокрема. На завершення кіновечору студенти зачитали свої власні есе, де висловили свої думки стосовно творчості режисера.